Ті кадрові рішення, про які ми сьогодні дізнаємось, це є продовження політики на залучення людей, які не є елементами старої системи. Мені здається, що в такому контексті це позитивні дуже кроки, тому що проблемою невиліковної старої Генеральної прокуратури, прокуратури в цілому, було те, що це була замкнута каста. Вона і на сьогодні є, по суті, тією замкнутою кастою, яка нібито оновлюється, але насправді діють старі системні зв'язки, які не дозволяють якісні зміни проводити в цьому органі. І тому поява от нових людей дає надію на те, що це коло буде розірване, тому що люди, яких ми сьогодні побачили, як представлених заступниками Юрія Луценка, вони до сьогоднішнього дня не працювали ніколи в прокуратурі, не мають відповідно ніяких там зобов'язань ні перед ким всередині цієї системи. Але для них це виклик бути успішними новими керівниками, і думаю, що це мусить їх стимулювати до результативності. Для нас Дмитро – це людина, яка відома своєю юридичною практикою, людина з величезним досвідом юридичної роботи. Він, до речі, був одним із тих, хто займався захистом адвокатським людей, які ще на Майдані мали проблеми з старою владою, старою прокуратурою. Тобто необхідний досвід і знання в нього є, я думаю, що він буде результативним на цій посаді.